Шо, надумав вылазить? На, блядь, поешь. Не сать, нахуй. Ой, ебать. Ты там пидора ебнул? Да, я заебашу их. Хорош. Двери с пулеметом. Ебать, я ему тут мозг вынес. Вон там дальше еще один блиндаж. АГС, говорю. Перебегаю. Бруниками заложили двери. Пизда. І ви вам все пізда! Синкуй, виїхай! Тихо, він каже, не стріляйте! Виходи! Влазь! З піднятими руками! Тихо. Курить будеш? Видали нас? Все позиції забрали. О, на твої друзі здаватися не хотіли. Пришлось їх нахуй подорвати.